Пані та панове, доброго дня усім. Тема наступного брифінгу стосується пропозиції народних депутатів і громадськості щодо гендерно-правової експертизи всіх законопроєктів, які надходять у Верховну Раду. Про те, що це за ініціатива, сьогодні розкажуть Ірина Суслова, народний депутат України, Олександра Голуб, голова громадської організації «Ліга захисту прав жінок «Гармонія рівних», Марфа Скорик, директор благодійного товариства «Київський інститут гендерних досліджень», Наталя Онищенко, завідувач відділу теорії держави і права Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України, та Людмила Чернявська, консультант Національного демократичного інституту міжнародних відносин. Прошу до слова. Дуже дякую, шановні телеглядачі. Хотілося б сьогодні зупинитися на питаннях, пов'язаних із гендерною рівністю, адже саме ці питання входять до топ-5 питань, які Україна зобов'язана розглянути і адаптувати своє законодавство перед нашими європейськими міжнародними партнерами. В Україні на законодавчому рівні проблемою переймається лише профільний комітет з питань прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин. Інші комітети не враховують гендерну складову при розробці, оцінці та обговоренні законопроєктів. Це віддаляє нас від європейського та світових практик і стандартів. Такі фундаментальні міжнародні документи, як цілі сталого розвитку ООН, Пекінська декларація та платформа дій, рекомендують включати гендерний аспект і гендерні підходи до складу політик і програм та аналізувати їх на предмет впливу і становища жінок і чоловіків. Тому, ігноруючи гендерний підхід, Верховна Рада України на узбіччі світових процесів, адже досягнення справжньої рівності між чоловіками і жінками сьогодні є одним із найпотужніших драйверів у світі. Як голова підкомітету з питань гендерної рівності та недискримінації, наполягаю на впровадженні в українському законодавстві проведення гендерно-правової експертизи. І не тільки я, мої колеги, представники громадськості і профільний комітет. Вона передбачає перевірку усіх законопроєктів на предмет оцінки та впливу на гендерну рівність та надання фахового висновку з цього питання. Наразі закон про забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків передбачає таку експертизу. Але уряд поклав ці обов'язки на Міністерство юстиції, яке проводить аналогічну експертизу, але виключно по законопроєктах, які подаються від Кабінету міністрів. Ми ж своїми колегами наполягаємо на тому, аби таку експертизу проходили в тому числі і всі законопроекти, які реєструються у стінах Верховної Ради України. Я хочу для розуміння сказати, що близько 1800 законопроєктів щороку реєструються у стінах Верховної Ради України. Всі вони отримують висновки ГНЕУ, юридичного управління, але, на жаль, не отримують висновку гендерно-правової експертизи. Відповідно, ми хочемо запровадити таку позитивну практику. І окрім того, що парламентар перед голосуванням за перше читання законопроєкту буде отримувати не просто висновок ГНЕУ, а в тому числі і гендерно-правову експертизу. Тому якнайшвидше наше завдання сьогодні стоїть не просто зареєструвати даний текст законопроекту, а ще й поставити його на розгляд під час пленарних засідань і, звичайно, знайти підтримку серед колег народних депутатів. Якщо коротко, що саме буде, які позитивні зміни відчує український парламент і суспільство після того, як ми ухвалимо даний текст законопроекту? Перше, це блокуватимуться всі ініціативи на законодавчому рівні, які містять дискримінацію за ознакою статі. Друге, в кожному законопроєкті буде врахований в тому числі гендерний аспект і гендерний підхід. І третє, це загалом і в цілому покращить якість нашого законодавства і зробить ще один крок назустріч до імплементації всіх норм і стандартів Європейського Союзу. І дякую всім за увагу. Хочу передати слово представникам неурядових організацій, пані Наталі, і, гадаю, будемо рухатися далі по списку. Дякую. Доброго дня. Олександра Голуб, Ліга захисту прав жінок. Як ми вже зрозуміли, механізм гендерно-правової експертизи зараз, він є недієвим. Тобто ми не можемо говорити про те, що він ефективно виконує функцію на нього покладену, тобто запобігання появі дискримінаційних норм в тих актах, які ухвалюються або на підзаконному рівні, або на рівні законодавства.
І з цим, власне, погоджуються, як ми бачимо, і представники Верховної Ради, і науковці, і представники громадянського суспільства. І якраз впровадження такої експертизи на всіх рівнях прийняття рішень сприятиме досягненню, власне, тих цілей, які Україна перед собою поставила, як країна, яка євроінтегрується. І зараз я хотіла би зупинитися більш детально, які ж саме законодавчі зміни ми пропонуємо. Перш за все, ми пропонуємо зауважити, що гендерна правова експертиза – це не лише аналіз законодавства або проєктів нормативно-правових актів, а це і оцінка впливу на гендерну рівність. По-друге, ми пропонуємо визначити в законі, що така експертиза має проводитись по визначеній методиці. Тобто це означає наступне. Органи, які будуть проводити таку експертизу, зобов'язані визначити методику, по якій вона буде проводитись. І, відповідно, якщо в результаті проведення такої експертизи висновок буде незадовільний, негативний, то його будуть направляти до органу, який видав це рішення, або який підготував відповідний проєкт для належного усунення цих виявлених недоліків. Наступний момент. Ми пропонуємо доповнити закон таким положенням, що проекти, які розробляються, вони повинні обов'язково оцінюватись на предмет того, як вони впливають на стан гендерної рівності. І ще раз хочу наголосити, що тут якраз дуже важливо не лише порядок, тобто хто здійснює таку експертизу, а й як. Тобто те, що буде відповідно, якщо рішення, цей законопроект буде прийнятий, буде обов'язково наявна методика. І тепер головне, хто ж буде затверджувати методику і здійснювати ці експертизи, затверджувати порядок, ми пропонуємо наступним чином вирішити це питання. Щоб експертизу чинного законодавства, підзаконних нормативно-правових актів здійснював Кабінет Міністрів. А от якраз законопроекти має оцінювати, здійснювати експертизу Верховна Рада України. І, відповідно, Верховна Рада має і визначити порядок та методику, за якою буде здійснювати цю оцінку. В зв'язку з цим ми також пропонуємо до повноважень Верховної Ради віднести наступні – це затвердження порядку і методики, а також забезпечення, мається на увазі організаційне, такої експертизи. Крім того, ще один важливий момент. Ми розуміємо, що зараз, як пані Ірина зазначила, законодавчий спам в Верховній Раді, дуже багато законопроєктів реєструється, і тому ми пропонуємо, щоб самі суб'єкти законодавчої ініціативи в своїх пояснювальних записках, як одному із супровідних документів, обов'язково вказували, як їхня ініціатива впливає на стан гендерної рівності, тобто, щоб автори хоча б принаймні задумались про те, які ініціативи вони вносять, як вони впливають на наше з вами життя. І, власне, щодо того, хто ж в парламенті буде здійснювати цю експертизу, як ми це бачимо, сьогодні експертиза законопроєктів здійснюється уповноваженими підрозділами апарату Верховної Ради України. І сьогодні це наукова експертиза до першого читання та юридична, яка проводиться до другого. І ми, власне, пропонуємо, щоб гендерно-правова експертиза здійснювалась разом із науковою до першого читання в обов'язковому порядку. І останнє, що хочу зауважити, що для того, аби впровадити в життя ці положення, ми пропонуємо нашу ініціативу, щоб Кабінет Міністрів та Голова Верховної Ради, відповідно, протягом 2 місяців з моменту прийняття розробили відповідні порядок та методику. І сподіваюся, що в нас і надалі буде консолідована позиція, і ми зможемо просувати цю ініціативу в парламенті. Дякую. Да. Дякую за запрошення наших колег із парламенту. Я хочу сказати, що ця ініціатива є дуже, хоча вона формулюється так дуже технічно, а законопроект про гендерну експертизу, але це один з тих законопроєктів, який цілком може розділити наше життя на до цього законопроєкту і на після цього законопроєкту, через що ми маємо уже висловити велику вдячність пані Ірині Сусловій і підкомітету, які ініціювали це.
А у нас ситуація зараз знаходиться, наша ситуація в країні зараз така, що у нас відбувається дуже великий масив реформ у дуже багатьох галузях життя. В тому числі в тих, які є значущими для більшості населення. Медична реформа, освітня реформа, реформа ЖКХ, їх дуже багато. Те, що ці всі реформи здійснюються без оцінки соціального і гендерного відповідно впливу, мають дуже важкі наслідки. Частково ми бачимо їх, спостерігаємо вже зараз, там, де реформістські кроки відбулися. Ми вже мали досвід гендерно-правової експертизи, здійснюваної Мін'юстом. Вона була частковою, а методичні рекомендації були розроблені 2006 року. Їх треба оновити, методики треба переглянути. І ми маємо забезпечити, щоб законопроектні ініціативи і кроки, які робляться на їх здійснення, вони обов'язково передбачали, який вплив вони спричинять на дівчаток і хлопчиків, на жінок та чоловіків. Адже ми маємо вже зараз приклади, такі як, наприклад, новий проєкт Трудового кодексу. Там не робиться оцінки впливу, і він уже матиме дуже негативні наслідки на працюючих жінок із маленькими дітьми. Ми маємо приклади медичної реформи, яка теж робилася без оцінки соціального і гендерного впливу, і зараз є ризик, що населення, в першу чергу жінки і діти сільських областей, залишаться навіть без первинної медичної допомоги. Ці ситуації необхідно виловлювати ще на тому етапі, коли розробляється певне політичне рішення і коли готується певна ініціатива законопроектна. Тому цей хід, коли ми вмонтовуємо експертизу прямо в тіло розгляду самих підготовки самих законопроєктів, буде дуже позитивним, і ми розраховуємо на підтримку у їх прийнятті. Доброго дня, я представник наукового осередку, і ми хотілося б сказати, що запропонований законопроект має непересічне значення, надзвичайно велике значення. Справа в тому, що в нашому суспільстві, на жаль, гендерні права досить довгий час розглядаються як не першого сорту або не першого гатунку. Але ми прекрасно розуміємо, що другорядних прав, коли мова йде про права, про свободи і законні інтереси людини, просто не буває. В першу чергу, я думаю, що це відноситься і до гендерних прав. Крім того, мені хочеться зараз зупинитися на тому, що інколи ми не замислюємося, для кого реформи. Реформи заради реформ. Зрозуміло, що всі реформи – це реформи для людини. І тому не крок назустріч людині, а кроки назустріч людині. І треба не гаяти часу і робити це досить швидко. В тому числі і в гендерній площині. Як науковець, я можу стверджувати, що таким каталізатором, який визначає рівень зацікавленості суспільства, є, власне, і саме громадянське суспільство. Тому що зрозуміло, що саме в громадянському суспільстві виховується особистість, в тому числі це величезне значення має для гендерної проблематики. Зрозуміло, що саме громадянське суспільство убезпечує особу від надмірного втручання держави. І знову ж таки, тут задіяна гендерна проблематика. Не можна не звернути увагу і на те, що саме за допомогою громадянського суспільства особа репрезентує свої інтереси перед державою, в тому числі і в гендерній площині. Чи подолані сьогодні дискримінаційні прояви? Безумовно, ні. Чому треба переконувати про значення таких законопроєктів, як представлений, коли сьогодні в нашому парламенті тільки 12% жінок, а європейські розвинені демократії кажуть про 30%. Я хочу наголосити також на тому, що за деякими даними, деяких публікацій, нам треба 170 років, щоб ми нарешті досягли гендерної рівності. Уявляєте, яка величезна кількість років? Тому говорити про те, що гендерні проекти, гендерні законопроекти не наразі, не на часі, є величезною помилкою суспільною і державницькою. Крім того, дискримінації не подолані і тому, що, говорячи про гендер, ми говоримо про рівність прав і можливостей. І майже ніколи не говоримо про рівність результатів. У нас прекрасна можливість це зробити, використовуючи цей законопроект. Ми можемо розглядати як своєрідну правову діагностику. Ми можемо казати, що це
черговий шаг у розвитку гендерної правової аналітики. Зрозуміло, що жодна аналітика не може розглядатися не як сукупність способів, методів і методик. Саме зараз цікавий, я б сказала, це надзвичайно цікавий і корисний для суспільства проєкт, який враховує всі необхідні складові. Я думаю, що правова аналітика – це завжди мистецтво аналізу, і сподіваюся, що запропонований законопроєкт буде саме сприйнятий таким чином. Дякую. Доброго дня. Людмила Чернявська, консультантка Національного демократичного інституту міжнародних відносин. Я б хотіла зосередити увагу на важливості здійснення гендерно-правової експертизи проєктів законів у Верховній Раді України в контексті виконання міжнародних зобов'язань України. Відомо, що Україна ратифікувала основні документи у сфері прав людини, гендерної рівності та недискримінації і, відповідно, взяла на себе певні зобов'язання дотримуватись, втілювати ці стандарти, в першу чергу, в законодавство і за допомогою закону забезпечувати гендерну рівність, захист прав всіх громадян. Підписавши і ратифікувавши угоду Україна-ЄС, Україна також взяла на себе, окрім підтвердження своєї прихильності принципам, європейським принципам, вона взяла на себе відповідні зобов'язання інтегрувати питання гендерної рівності при розробці та впровадженні законів, постанов, адміністративних положень. Про це йдеться в директиві 2006/54 ЄС. Відповідно, рекомендації Україні щодо здійснення гендерно-правової експертизи передбачені і Пекінською декларацією платформи дій щодо якраз застосування гендерного підходу на рівні всіх політик, стратегій, в тому числі законодавства, і що дуже важливо, аналіз оцінки впливу політик, в тому числі законодавства, ще на етапі їх розробки. І це дуже важливо. Ще до того, як відповідні політики, в тому числі законодавство, будуть впроваджені. І на цьому вже мої колеги акцентували увагу, і це надзвичайно важливо. Також Комітет міністрів Ради Європи у своїй рекомендації щодо комплексного гендерного підходу рекомендує державам-членам інтегрувати гендерну перспективу на кожному етапі політичних процесів, в тому числі на етапі розробки. У рекомендації Комітету міністрів Ради Європи щодо стандартів та принципів гендерної рівності також підкреслюється важливість гендерної експертизи і аналізу чи оцінки гендерного впливу. У резолюціях парламентської асамблеї Ради Європи, зокрема резолюції 1823 від 23 червня 2011 року щодо забезпечення регулярного моніторингу дотримання міжнародних стандартів прав людини, також в інших рекомендаціях, зокрема рекомендації Комітету міністрів Ради Європи щодо перевірки законопроєктів, існуючих законів та адміністративної практики на відповідність принципам прав людини, Європейської конвенції з прав людини. І в цих рекомендаціях і резолюціях Ради Європи, парламентської асамблеї Ради Європи наголошується на зобов'язання держав-членів здійснювати експертизу законодавства, в тому числі проєктів законів, і передбачити відповідні парламентські процедури для систематичної експертизи проєктів законодавчих актів на відповідність принципам прав людини. У рекомендаціях Європейської комісії також підкреслюється і рекомендується державам-членам здійснювати оцінку гендерного впливу на етапі визначення політики і розробки законодавства з метою сприяння гендерної рівності. Тому що кінцевою метою здійснення гендерної правової експертизи законодавства, в тому числі законопроєктів, є, власне, досягнення гендерної рівності. Європейська комісія визначає оцінку гендерного впливу як оцінку прогнозованого впливу з законопроекту на становище жінок і чоловіків і на стан рівності між ними. І це надзвичайно важливо. Таким чином, законодавче закріплення гендерно-правової експертизи проєктів законів у Верховній Раді України, власне, сприятиме не лише запобіганню негативних впливу законопроєктів і майбутніх законів, їх негативного впливу на гендерну рівність, але й також
сприятиме досягненню гендерної рівності, сприятиме досягненню законодавства, яке забезпечує рівні права та можливості жінок і чоловіків і недискримінацію за ознакою статі. Хотіла б зауважити, що практика і процедури, звичайно, лише зміна практики і процедури не можуть змінити ситуацію. І тут надзвичайно важлива зміна ставлення народних депутатів в питаннях гендерної рівності. Я сподіваюся, що ми всі спільними зусиллями, представниці і представники громадянського суспільства, експертного середовища, зможемо спонукати народних депутатів України все ж таки враховувати питання гендерної рівності на етапі розробки проєктів законів. І ці питання мають стати не лише предметом інтересу підкомітету з питань гендерної рівності, який очолює пані Ірина Суслова, а ці питання мають стати видимими у всіх комітетах і у всіх напрямках законодавства. І це надзвичайно важливо. Дякую. Дякую усім. У мене є два невеличких уточнення до вас. Перше стосується, нагадайте, будь ласка, тим, хто менш детально цікавиться цією темою, як давно в більш розвинених країнах, ну я маю на увазі, перш за все, ЄС, існує практика аналізу законопроєктів от в цьому контексті, і які в основному країни вибрали як зразок при розробці вашого законопроєкту, і друге, коли ви розраховуєте виносити його на розгляд Верховної Ради? Так, щодо досвіду, я почну, Марфа і Олександра продовжать. Є досвід європейських країн, зокрема досвід Франції, де врегульована гендерно-правова експертиза законодавства, в тому числі законопроєктів. І там відповідно регламентована і процедура просвіти парламентарів з тим, щоб ці питання для них були стали пріоритетними. І досвід Франції, зокрема, тому що всі країни використовують гендерно-правову експертизу. Але, власне, не всі країни регламентуються у діяльності парламенту. А от Франція – це якраз той приклад, де в діяльності Сенату ці питання закріплені і врегульовані законодавчо. Такі практики закріплені у роботі Європарламенту, а гендерні індикатори, включені індикатори оцінки гендерного впливу, включені в процедуру оцінки законопроєктів ширшу, які проходять обов'язковому порядку акти, які готуються європарламентарями. Мета цієї процедури, нагадаю ще раз, зробити так, щоб в результаті цього акту вигоду набувачам були усі цільові групи населення, а не якась одна. Не допустити дисбалансів. Що стосується внесення законопроекту до стін парламенту, реєстрації фактично законопроекту і внесення його в подальшому у порядок денної сесії, я сподіваюся, що на наступному пленарному тижні ми зберемо підписи під законопроектом. Я гадаю, що це буде не менше 10-15 колег, які підтримують дану ініціативу. Ну і згодом будемо наполягати після отримання відповідних висновків і розгляду в комітеті, будемо наполягати і звертатися до голови Верховної Ради, виконати наші, в тому числі, євроінтеграційні зобов'язання, директиви, які Україна зобов'язана виконати для імплементації норм європейського законодавства в українське законодавство. Будемо просити поставити на порядок денний. На вашу думку, чи можуть бути проблеми з розумінням народними депутатами значення цієї ініціативи в контексті того, що Стамбульську конвенцію ми не можемо ратифікувати вже дуже добре, там конфлікт інтересів страшний? Я сподіваюся, що нам вдасться провести пару тренінгів для помічників депутатів і в тому числі депутатського корпусу, які пояснять, що таке гендерно-правова експертиза, навіщо вона потрібна, дуже простими словами, так? Ну, умовно, на прикладі тротуарної плитки, і це дуже простий приклад, який можна навести, коли не враховуються потреби жінок і не враховується те, що жінки дуже часто ходять на підборах. Ось тобі і гендерний підхід до того, як облаштовуються тротуари у нас в країні. Тобто на якихось простих прикладах ми спробуємо пояснити, а що це значить і навіщо це потрібно, як ми можемо в тому числі після проведення такої експертизи витрачати більш раціонально кошти, як Україна зможе раціонально витрачати кошти
з урахуванням потреб як чоловіків, так і жінок, яка від цих коштів буде користь, які інвестиції. Ну, тобто це все можна прораховувати потім після проведення гендерно-правової експертизи, застосовуючи методи гендерно-орієнтованого бюджетування, яке вже почалося у певних міністерствах. Тобто це все взаємопов'язані речі між собою, вони мають рухатися вперед. З парламентарями беремо на себе відповідальність проводити роботу. Дякую вам. В мене запитань більше немає, тоді на цьому пропоную завершувати. Дякую.